Більше про реабілітацію, про роботу над собою під час цього процесу, а ще про виклики цивільного життя для ветеранів ми поговоримо з Андрієм Кучером, головою спілки поранених військових України «Міцні 300», спорт-амбасадором. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Бажаю здоров'я. Ми зараз бачили сюжет про стрільбу з лука як спосіб психологічної реабілітації. Наскільки я знаю, ви теж володієте стрільбою з лука. Розкажіть, будь ласка, це захоплення, з чого воно у вас почалося? Ну, власне, до того, що я ним володію, ще, мабуть, є певний час пройде, але так, дійсно, я почав стріляти, і стріляти я почав зубами, внаслідок того, що внаслідок поранення моє плече не працює, тому якраз мене долучили спортивні амбасадори до цього чудового спорту, і я взагалі випадково потрапив в цей спорт, хоча до війни я ніколи навіть не мріяв, що я цим буду займатися. Але так трапилось, що ми проходили навчання в рамках спортивних амбасадорів, і один з тренерів сказав: ну, хлопці, підходьте, беріть лук. Ну, я, звичайно, скептично поставився, типу, ну, як я візьму, що мені той лук і чим я буду тримати стрілу? Він каже: немає ніяких послаблень, бери лук, я зараз покажу. І з того моменту, власне, я і почав стріляти зубами. І більш того, я ділюсь своїм досвідом зі своїми побратимами, тому що щотижня я їжджу в госпіталя, вивожу хлопців на різні екскурсії, в тому числі тренування, і ефект надзвичайно чуттєвий. Бо крім того, що я займаюся спортом, бо я взагалі не уявляю своє життя без нього, то я ще отримую психологічну певну розрядку. І це дуже дієвий спосіб. І це викликає певну концентрацію, викликає певний азарт, ти ставиш ціль, мету і досягаєш. А якщо ще врахувати, як виступали наші побратими на іграх нескорених в Дюссельдорфі цього року, то це просто ще більша мотивація. Вони відстріляли на відмінно, і це, ну, дуже надихає мене і моїх побратимів. А чи маєте також плани виступити колись на іграх нескорених? Обов'язково. Я як десантник ставлю лише найвищі цілі. Ну, власне, про те, що психологічна реабілітація є ключовою для повного відновлення, говорив і герой нашого сюжету. Але, на вашу думку, спорт, чи достатній це засіб для такої психологічної реабілітації? Чи які ще методи тут потрібні? Звичайно, спорт не може бути достатнім. Тобто, це одна з ланок реабілітації військового і повернення його до цивільного життя. Коли ми говоримо в цілому про реабілітацію військового, то це є комплекс, в тому числі спорту, психологічний, це оточення, це медико-санітарний, відповідно, догляд. Тому тут ряд таких специфічних речей. І коли ми говоримо в цілому про реабілітацію, я особисто роблю висновок, і я на цьому наголошую, говорю постійно, що ми маємо переходити до індивідуальної форми. Тому що кожне поранення військового, воно особливе. І воно потребує індивідуального підходу. І тоді, відповідно, як і в спорті, будь-який спорт можна адаптувати під характеристики поранення військового. І тому тільки так можна займатися і досягати певних результатів. Відповідно, вся наша система, от починаючи від окопу, закінчуючи поверненням військових на передок, вона має нести ось цю індивідуальну складову, бо інакше це не працює. Я бачив сотні хлопців, які просто викинуті, демотивовані через те, що система їх не бачить. Я, власне, не виключення. От мені сказали, двічі ти можеш ходити на реабілітацію. Відповідно, я отримав двічі направлення з частини. Мені сказали, що я 2 тижні маю після операції знаходитися на стаціонарі. Я там і знаходився. Хоча, відповідно до закону, я маю це робити і більше. Тому система мене не побачила, вона не відреагувала на моє поранення, хоча воно було тяжке. І тому я маю невідворотні наслідки, які зі мною тепер, на жаль, на все життя. Таких, як я, сотні хлопців. І тому, відповідно, коли ми говоримо про реабілітацію, це має бути комплексна складова. Крім того, ми чудово знаємо, що має бути законодавча база, яка також має включати всі прогресивні засоби і психологічного, і спортивної реабілітації, і медико-санітарної. Але для цього нам треба залучати більше закордонних спеціалістів. І так це все покроково має відбуватись. Тому, на жаль, змушений наразі констатувати, що більше півтора року війни, ну, дуже все відбувається повільно, і я не бачу, щоб якось залучали там ветеранів до розробки цих всіх проблемних питань. Тому змушений констатувати, що зміни відбуваються, це правда, але вони занадто повільні. А що, на вашу думку, можна було б зробити, щоб прискорити, власне, ці зміни?
Ну, як мінімум, нам треба поговорити про основне. Першочергове, що турбує будь-якого військового, це УБД, МСЕК, ВЛК. Тобто отримання того ж статусу учасника бойових дій, на мою думку, має надаватися автоматично з першого дня його перебування на передку по бойовому розпорядженню. Я про це казав мільйон разів. Наразі ми маємо ряд законопроєктів, які просто покликані, скажімо так, закрити певні проблеми, але не вирішують питання комплексно. Наступним МСЕК. З 2025 року начебто МСЕК в цілому буде ліквідований, як заявив міністр Ляшко. Але щодо цього? До цього ми маємо ситуацію, в тому числі, кажу з власного досвіду, коли я більше року чекав всі ці процедури, потім я чекав МСЕК. МСЕК я потрапив десь через 2 місяці приблизно. До цього я мав би знаходитися в частині, не отримуючи ні лікування, ні реабілітації, нічого. Тобто це вже є проблема. І ці речі потрібно вирішувати прямо тут і зараз. Коли ми говоримо про ВЛК, то більшість документів потрібно перенести в діджитал. Я розумію, що є електронна система документообігу, але наскільки вона працює між частинами, ТЦК і військовим? Ну, наразі я змушений констатувати, що дуже погано, тому що буквально після виходу вчорашньої інформації про те, що Кабінет міністрів чи міністерство звітувало про діджиталізацію деяких документів на ВЛК, я подзвонив ТЦК, не відбувається. Подзвонив частину, не працюють. Тому для мене це величезна проблема. І оце потрібно вирішувати. Бо я вам скажу так, звичайно, зміни відбуваються, я сказав до цього, але на кожен свій запит військовий несе отакий стос паперів. Чи це буде якась допомога, чи виплата, чи проходження ВЛК, чи МСЕК, ми носимо отакі стоси паперу. І поки що, на жаль, вони не зменшуються. Тому саме над цим потрібно працювати. І я хочу підкреслити, що буквально декілька секунд, що окрім того, щоб вводити ці нововведення, потрібно моніторити їхню якість. Якість електронної черги, якість надання МСЕКу, якість переводу в діджитал. Тому що, знову ж таки, історія з життя. Коли сказали, що довідка там має бути в електронному варіанті, я приходжу до лікаря, вона каже, ну дивись, якщо в тебе вона з собою, то мені швидше і швидше, якщо ти дасиш її в паперовому вигляді. Щоб я там не заповнювала різні анкети, там не витрачала на це час. Розумієте? Тобто знову папір, знову він перемагає логіку і весь цей процес. Тому саме над цим треба сконцентруватися і долучати ветеранів до цього, військових, бо ми знаємо, як це працює, і обов'язково якість моніторити. А на вашу думку, як можна це моніторити? Хто має це робити? Це мають бути якісь спеціальні люди, інспектори, чи просто збирати скарги в якийсь орган? Є якесь бачення з цього приводу? Ну, вже ж працює ряд гарячих ліній. До речі, тут потрібно віддати належне. Зачасту гарячі лінії дуже ефективно працюють і швидко, це найголовніше. Тут важливо розуміти, що у нас і так величезний бюрократичний апарат. Роздувати його я не бачу сенсу. Тут потрібна правильна механіка. Є при кожному міністерстві відповідні управління, які б могли б взяти на себе частину цих функцій. Якщо не можете зробити, зробіть таку, сформуйте громадську раду, типу як при адміністраціях, там при радах є. Долучіть туди ветеранів. Я особисто зі свого досвіду постійно розповідаю хлопцям, як це відбувається. В своїх соцмережах і в групі «Міцні 300» я постійно про це розповідаю. Тобто те, як воно є насправді. Бо наша ж мета – це не просто там говорити про якісь проблеми. Наша мета – вносити зміни. Ми не розганяємо зраду, як то кажуть. Ми пропонуємо, які зміни потрібно зробити. Головне, щоб до нас дослухались. І все. Тому сформувати оцей, скажімо, групу, яка буде моніторити якість надання послуг військовим – це не проблема. Головне – ціль. Угу. Ще хвилинку часу маємо. Хотів вас спитати про цей сайт «Турбота», який запустив уряд для спрощення доступу до інформації про допомогу ветеранам. Наскільки ефективним і корисним ви вважаєте цей інструмент? Які, можливо, ще подібні форми потрібні? Це дуже корисний досвід, це дуже класний сайт. Я сам ним користуюсь, хлопцям раджу. Крім того, слід зазначити, що є схожі проекти у громадській організації «Принцип», у юридичної сотні. У мене також є, можна заходити до мене на сторінку і знайомитись з цим. Тому треба, щоб якомога більше було таких процесів, тому що треба підходити до пораненого звідусіль. Бо я скажу так, пам'ятаючи свій стан після поранення, ну, мені явно не до цього. І дуже важливо, щоб і лікарі, і, скажімо, родина вже були ознайомлені з такими методами і доносили пораненому його права, які він має на даному етапі, і що можна зробити для того, щоб потім не наймати адвокатів і не доходити до суду. Бо це просто бюрократичне пекло.
Пане Андрію, я вам дуже дякую, що приділили нам час за висвітлення цих тем, за пошук рішень цих проблем. Я нагадаю, що про реабілітацію ветеранів, про медичні проблеми ми спілкувалися з Андрієм Кучером, головою спілки поранених військових України. Міцні 300 спорт-амбасадором. Ще раз дякую.